Цикл зимових свят підходить до завершення, і атрибут кожної домівки ялинка складається до наступного року. Саме так можуть зробити власники штучних, надаючи перевагу довготривалому використанню однієї і тої ж ялинки. Власники живих мають складності з її утилізацією, особливо мешканці житлових будинків. А приватних секторів їх спалюють або ж майстри перероблюють на дерев'яні кухонні приладдя. Вони висихають, спалюємо. Я їх не викидую так. Вона йде в мене так, а потім, коли йде мусорка, йде окремо. Володарі справжньої новорічної красоні мають можливість її утилізувати. Переробкою дерев займаються в Ужгороді. Дерево слід залишити біля контейнерів для побутових відходів, так як спеціально відведених місць немає. Перед тим прибрати всі прикраси та інші посторонні речі, не обмотуючи поліетиленом чи скотчем. Ялинки будуть перероблюватись протягом всього зимового періоду. Спеціально відведених місць немає, але враховуючи, що по місту розташовано багато майданчиків загального користування і вони є в найближчому доступі до кожного громадянина, то це є самий зручний спосіб. Угу. За зимовий період після свят багато охочих мешканців залишають ялинки саме на утилізацію, порівнюючи з досвідом попередніх років. Ну, якщо брати досвід попередніх років, то це близько 600 метрів кубічних ялинок протягом там січня і початку лютого. На сьогодні ми вивезли вже 230 метрів кубічних ялинок з території міста, але основна частина все ж таки очікується після водохреща. З перероблених дерев утримується щепа, яку використовують для виготовлення паливних брикетів. Такий спосіб утилізації є екологічним, так як паливні брикети – екологічно чистий продукт і горить практично бездимно. Щоденно у нас виїжджають 4 спецавтомобілі бортових, які збирають, курсують по місту і збирають вказані ялинки з усіх майданчиків. Привозять сюди до нас на виробничу базу, у нас тут вже хлопці ще раз дивляться, чи на ялинках немає зайвих предметів, очищають їх і дроблять. Викидайте ялинку правильно, що забезпечить швидку та якісну утилізацію.